Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенко так захопився своєю рекламною кампанією, що встигає усе – колеса рекламувати, торти роздавати, ще й плести інтриги між головнокомандувачем ЗСУ та президентом України. Ймовірно, це черговий план для внеску в своє ж політмайбутнє. Сивочолий з усіх сил намагається переконати Залужного, що його участь у політиці можлива, але не без допомоги Порошенка. Через це він і намагається через своїх маріонеток розвивати конфлікти між Залужним та Зеленським. Головна задача так званих політтехнологів Петра Олексійовича Порошенка це зробити усе можливе для того, щоб переконати Залужного, що його політмайбутнє, по-перше, можливе, по-друге, воно можливе лише з Порошенком, розповідає Петров у інтерв'ю для Island TV. Для цього їм потрібно відірвати Залужного від Зеленського максимально. Саме для цього вони використовують також і Сирського, тобто створюючи конфлікт між Сирським, Зеленським і Залужним. Вони розробляють таку кабміну. У найгіршому випадку політтехнологи Порошенко хочуть просто зробити з Залужного окремий проєкт політичний, і у цій ситуації найсмішніше, що усі, майже усі. Здавалося, бо розумні люди ведуться на це, говорить Петров. У жодного політолога, у жодного медійно-умовного політтехнолога не виникло думки і навіть не виникло тези про те, що новий політпроєкт президента може знищити усі сподівання порохоботів. Ми ж розуміємо, що слуга народу буде переформатована або слуга народу пропаде і з'явиться новий політпроєкт. Із чого раптом усі ці політтехнологи Порошенка й інші, хто просто має шори і не бачить по сторонах, вирішили, що Зеленський Залужний не можуть створити власний спільний політпроєкт, у якому потім після перемоги починають відновляти Україну. Але важливо, що це не просто монобільшість, це знищує усіх псевдоопозиційних конкурентів, які сиділи і чекали Путіна. У мене нема жодних сумнівів, що політсила Порошенка сиділа і чекала Путіна, з якою вже була домовленість, що вони будуть ручною опозицією при Януковичу і будуть обиратися, каже Петров. І зараз потрібно говорити просто про те, про можливий спільний політичний проєкт Зеленського і Залужного. Можливо, це напружить певних людей, але суспільство найімовірніше підтримає таку ініціативу. Не варіант, що Залужний взагалі візьме починання в політиці, адже роботи на військовому фронті навіть після перемоги ще дуже багато, а він, власне, є символом українського військового та захисником держави. Залужний ідеальний у своєму образі на своїй посаді, але оточення Петра Олексійовича продовжує накручувати круги навколо Залужного, намагаючись його налаштувати та підтягнути до себе. Цікаво, як взагалі можна уявити Залужного поряд з Порошенком, Геом Леросом, Олексієм Гончаренком, Іриною Геращенко та усіма учасниками цієї великої команди. При будь-якій можливості так звана команда Порошенка накидається на Зеленського, порівнюючи його з їх святим воєначальником, аби той вийшов сухим із води. А тепер дістались і Залужного, але Петі вже нічого не допоможе. Головне завдання Порошенка зараз через усяких Луценків зробити усе можливе, щоб створити конфлікт між Зеленським та Залужним. Мовляв, останньому зараз зв'язують руки, тільки от вигідний цей конфлікт у першу чергу росіянам. І висновків з цього можна зробити небагато. Або Порошенко настільки засліплений та лицемірний, ставить своє політичне майбутнє вище усього, незважаючи на наслідки, або ж він прекрасно усвідомлює ціну за усе, чого він добивається зараз, і таким чином грає на руку ворогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.